Mriya in Ukrainian means dream. It is also the name of the biggest cargo transporter in the world. This Mriya was destroyed by Russian missiles on the 27th of February. War made young, dream-filled Ukrainians into refugees. Now, they do not even know when they can return home. Мене звати Ріта, мені 16, і я з міста Вінниця. Я Ігор, мені 16 лет, я із Одеси. Мене звати Валерія, мені 21 рік, я з Києва. Моя мечта – стати професіональним баскетболістом. І моя мрія – це бути художником-мультиплікатором. Я із Одеси, і у мене є мечта стати знаменитим піаністом. До війни у мене була мрія стати вчителем. До того, як почалась війна, моєю мечтою було об'їздити Україну по нашим красивим містам. Тож після війни я мрію стати педагогом та відкрити свій дитячий садок. Після того, як закінчиться війна, я хочу повернутися в Україну і створювати музику, яка буде надихати людей. Після того, як закінчиться війна, я хочу повернутися в Україну і випустити свій альбом. Their dreams cannot stop. Although the plane Mriya can no longer fly because of the war, the flight of their dreams must not break its course. Project Mriya. Your small contributions can protect their Mriya.